Привіт, я – щоденник толерантності, і сьогодні ми поговоримо про бодішеймінг. Що ви відчуваєте, коли дізнаєтеся про порушення прав людини? Мене це зазвичай дуже сильно тригерить. Так сильно хочеться вірити, що наше суспільство вже на наступному етапі. А коли це трапляється, і трапляється всюди, я дуже злюсь і дивуюсь. Типу, серйозно? І досі виникає це питання? Мені не зовсім зрозуміло, чому. Я сильно обурююсь і засмучуюсь через такі випадки. Я відчуваю злість, безпорадність і хочу допомогти. Я відчуваю сильну тугу, тому що вже майже середина 21-го сторіччя, а такі банальні штуки, як права людини, досі порушуються. І в мене відчай від того, що я розумію, наскільки ми ще далеко до того, щоб права людини скрізь були дотримані. Чи порушували ваші права? Ні. Порушували, бо, на жаль, в тих контекстах, у яких я зростала, неможливо було їх не порушувати. І люди навіть про це не задумувались. Тобто не було такої проблеми, це питання не стояло. Так, мої права порушували. Були такі ситуації, коли я дізнавалася про нерівну плату праці на тих же самих посадах для чоловіків і для жінок в одному колективі. Також колись було так, що коли колектив скорочували, то звільнили всіх жінок і людей нетрадиційної орієнтації, а чоловіків залишили, наприклад. Чи порушували ви чиїсь права? Ні. В мене не було ніколи достатньо прям такої якоїсь влади, щоб прям порушувати чиїсь права, але можна сказати, що років там десь 15 тому я була досить така, не знала про важливість рівності і так далі, і я могла бути до інших людей нетолерантною, або не спілкуватися з кимось, або принижувати когось через його там колір шкіри, стать, орієнтацію, життєві погляди. Так, щоб прям порушувати чиїсь права, я такого не пригадаю. Так. На жаль, я була в числі тих людей, які теж про це не задумувались і для яких так само не стояло це питання. Зараз, будучи дорослою і свідомою, я стежу за собою і дуже сильно пильную, щоб не порушувати нічиїх прав. Це важливо. Це основа поведінки і основа спілкування з іншими людьми. Було так заведено. Або ти, або тебе. Я булила людей, я обзивала людей, я дралась. Аби у мене був шанс це змінити, зараз я би так не поступала. З чим у вас асоціюється ваше тіло? Як би ви могли його описати? Звісно ж, мистецтво. Того, що саме так я намагаюся спілкуватися зі світом, саме через демонстрацію свого тіла і цієї естетики. Моя мова – це рухи, форми і трансформації. І, звісно, це дуже цікава подорож. Мені здається, тут добре підходить слово «шлях». І моє тіло відображає мій життєвий шлях. Це всі його татуювання, це всі його шрами, розтяжки, якісь прояви тих же хвороб або моєї сили, там, коли я в спортзалі щось там зробила, і в мене є м'язи. Тобто це все мій життєвий шлях. І з іншого боку, це також шлях мене до мого тіла, до його сприйняття, до його прийняття, воно постійно міняється. Якщо чесно, я ніколи не відокремлювала моє тіло від моєї особистості. Типу, оце все я. Тобто найперше, з чим у мене асоціюється моє тіло, це зі мною. Це не нога болить, це мені болить нога. Сьогодні я вірю, що у мене дуже красиве тіло. Тіло, яке дозволяє мені робити дуже багато прикольних речей. Екстремальні види спорту, вечірки, праця з іншими людьми, дотики. Я люблю сьогодні своє тіло, але так було не завжди. Чи були у вас в дитинстві фантазії, що пов'язані з тілом? Наприклад, вуха, як у ельфів, чи 3-метровий зріст?
Ні, такого в мене не було. Італійських вух я не хотіла, але я завжди хотіла бути високого росту. І так вийшло, що я маленького зросту, і я з дитинства хотіла бути моделлю. І я якось так росту, і я розумію, що я вже не буду там 1,80 м, напевно, і треба щось з цим робити. Тож до своєї мети я йшла довго в плані модельної кар'єри, але все одно дійшла. Ніколи не було. Я думала, чому в мене таких фантазій не було. Я просто не читала ніяких там книг фентезі і так далі. Я детективи читала. Ні, у моєму дитинстві це було навпаки. Головною фантазією, пов'язаною з моїм тілом, це була фантазія про те, що мій зріст зменшується. Я завжди хотіла бути нижчою, хоча б сантиметрів на 10-15. Яка улюблена частина вашого тіла і чому? Мені подобаються мої руки, мої пальці, тому що вони довгі, гарні. Я люблю щось в них пофоткати, викласти в сторіс. І я люблю свої сідниці, тому що вони коли підкачані, то там різні м'язи проявляються. Я їх люблю потрогати і така, о, це зробила я, це я не присідала. Звісно, очі, того, що очі можуть сказати набагато більше, аніж слова. Це однозначно мій мозок. Коли я зрозуміла, це було десь років 14, я думаю, що фізично, фізіологічно я не вписуюсь в параметри краси, стандарти краси. І я ніяк не можу це змінити. От буквально у мене жодних шансів на те, щоб це змінилося. Я придумала собі, окей, я хочу бути настільки цікавою, настільки харизматичною, настільки розумною, що за цим всім ніхто навіть не дивився, як я виглядаю. А якщо ми говоримо про зовнішність, мені подобається оця частина ключиці, шия, спина, оця верхня плечі. Що вам найбільше подобається робити зі своїм тілом? Я дуже люблю його купати, плавати. Тобто я люблю і в басейн походити, і я люблю і в морі поплавати, чи в річці поплавати. І в ванну його теж люблю занурити, бішофіту туди насипати і кайфанути. Тобто, коли воно таке невагоме трохи стає, мені дуже подобається. Мені подобається екстравагантно виглядати. Мені подобається екстравагантно одягатися. Робити так, щоб привабливість мого тіла була очевидна не лише мені, а й оточуючим. Ну, звісно, фотографуватися, насолоджуватися і давати змогу іншим також візуально насолодитися естетикою і красою свого тіла. Як би ви описали свої стосунки з власним тілом? У мене погані стосунки з власним тілом. Я його дуже довго взагалі і не приймала якісь погані звички або якась поведінка, яка закінчувалася травматично. Також в мене є 20 кілограмів, які туди-сюди ходять, і особливо більш юному віці вони ходили завдяки там якомусь голодуванню і так далі. І в принципі, я тільки приходжу до поваги свого тіла, тому що я думаю, що воно мені дало дуже великий кредит довіри і поки що тримається, але я на це не заслуговую. Я погано до нього ставилася завжди. Мої стосунки з тілом бувають різні. Сьогодні я його обожнюю, завтра воно мене підводить, тому що у мене там заклинило спину, або мій організм працює не на всі 100, або я була неуважна до себе, годувала себе непонятно чим, пила, їла, непонятно що, і сьогодні мені погано через це. Здебільшого я вдячна своєму тілу зараз, на цьому етапі. Коли я була молодша, у мене не було ненависті до свого тіла, бо дуже сильна асоціація тіла з особистістю. Але у мене були претензії. А чого так? От не могла я мати трошки менший розмір ноги? Не могла я мати трошки менший зріст?
у мене були такі питання і образи, що склалося саме так, як склалося. Наразі я можу відповісти, що це здорові стосунки, але ясно, що за кожними здоровими стосунками стоїть велика робота. Тож, я не хизуюся, але можу трішечки похизуватися тим, що все ж таки я прийшла до того, що ми з моїм тілом подружилися. Якщо уявити, що ваше тіло – це новонароджена дитина, то як би ви до нього ставилися і як би про нього дбали? Якщо почати все з нуля, я б вчила своє тіло, як бути в найкращій формі. Я б вчила своє тіло, як почувати себе найкращим чином. Оце зарядка. Ми її робимо так, для того, щоб у тебе нічого не боліло. Оце правильне, класне харчування. Ми його їмо для того, щоб все функціонувало так, як слід. Я намагаюсь зараз навчити своє тіло отримувати від цього задоволення. Типу, як отримувати задоволення від заборонених речей? Джанкфуд, алкоголь, лежання на дивані з тарілкою чіпсів на смузі. Я вмію. А як отримувати задоволення від реально здорових і класних речей, які йдуть на користь, мені зрозуміло, але хочеться довести це до автоматизму. Тут складно, тому що я ніколи не бачила, не дбала про новонароджених дітей. Я так розумію, вона вимагає постійної опіки, і це якась така буде гіперувага до тіла, яка теж зайва. Я думаю, що тут потрібен якийсь баланс. Як ви думаєте, чому людині інколи так важко прийняти своє тіло і дбати про нього? Це про культуру виховання. Якщо б нам з дитинства говорили, що любов до себе і є фундаментом всього того, що ти зробиш на протязі всього свого життя, мені здається, людям було б легше. Не всі батьки дають приклад дітям, як треба любити себе. І що з любові починається все. Саме з любові до себе. Не відчувати сором за те, що ти чогось хочеш. Не відчувати провину за те, що ти щось зробив або не зробив. І з таких маленьких цегл складається цілий фундамент нашого життя. І якщо у нас є якась маленька прогалина або цю цеглочку десь не доклали, ти розумієш, що потім тобі самостійно треба буде відбудовувати цей твій будиночок, щоб він стояв досить впевнено. Але в той період життя ти дитина, і тобі важливо почути, що ти красива, а не потім шукати відповіді у незнайомців. Просто ці два слова. І взагалі в мене є дуже така непозитивний спогад свого дитинства, що кожного разу, коли я підходила до холодильника і поруч був тато, він підбігав до мене, чіпляв мене за бік і такий там за уявний жир. І казав: «Жирненькая». А я думаю, а де я жирненькая? Я не розуміла, я була дитиною ще тоді. І я ніби на тренування ходила, в мене 3-4 рази на тиждень. Теніс був, заняття. Це такий спогад, який в мене ніби під шкірою. І скільки б не було досвіду і роботи з психотерапевтом, все одно, згадуючи цей момент, я ніби до сих пір боюся цього холодильника. В моєму випадку це дуже сильно залежить від внутрішнього ресурсу, від психологічної стабільності. Якщо я спокійна, якщо у мене вистачає сил і енергії на закриття базових потребностей і ще лишається, тоді так. Тоді я здатна дбати про своє тіло, робити зусилля над тим, щоб моє тіло було краще, на те, щоб мені в ньому було краще. Інколи це буває дуже складно. Саме через психоемоційний стан. Моє переконання в тому, що зовнішнє – це завжди відображення внутрішнього.
Ми ж живемо в дуже такому комерціалізованому світі, де дуже багато інформації і соціальних мереж, де кожен третій пост – це реклама. І в рекламі завжди, майже завжди, це гарна людина, яка має якісь плюшки, яка ось вона добре живе, ось в неї все класно. І дуже рано формується цей асоціативний ряд. І якщо людина не відповідає якимось стандартам, встановленим там медіа, то вона починає думати, що вона не заслуговує на краще життя, не заслуговує на всі ті плюшки, які вона бачить. Проблема в чому? Проблема в тілі. І вона починає за це ненавидіти своє тіло. Тобто, аби в мене було хороше тіло, я б на це все заслуговував. А так, через своє тіло в мене нічого нема. Перекладання відповідальності, з цього йде ненависть до себе, до тіла. Що ви думаєте, відчуваєте стосовно проблеми бодішеймінгу? Мені здається, що завжди будуть наслідки якихось дій або бездіяльності. І стосовно моєї історії, я стикнулася з найголовнішим аб'юзером стосовно свого тіла. І цим аб'юзером стала я. Роль свого аб'юзера я виконувала невідмінно. Я і підміняла поняття, і мені здавалося, що любов – це про біль, але все не так. І з цих стосунків треба теж було виходити, і це теж дуже велика робота над собою. Тож, якщо ти не будеш відривати це як пластир від рани, і не почнеш з цим щось робити, це також не вилікується само собою. І треба шукати шляхи. І перший шлях – це був психотерапевт. Того, що в мене було довго РХП. Про це навіть зараз складно говорити. Того, що коли бувають складні якісь моменти в житті, людина, яка пережила РХП, вона не завжди людина з РХП. І рецидиви теж трапляються. Тож, на щастя, зі мною наразі все супер, але я розумію, що схильність до того є. Важка проблема, яка недооцінена, тому що про неї не дуже прийнято говорити, і вважається, що просто там от є люди, тіла яких не ідеальні, то вони просто або ліниві, або там самі винні, або давайте не брати їх до уваги. В підлітковому віці в мене були прищі, то зі мною ніхто просто не хотів через це якось дружити чи спілкуватися, хоча це нормально для підлітка, мені здається, але там дражнили і так далі. Потім це все пройшло, але в мене була вага, щось як зараз, кілограмів 60. І мене шеймили, тому що я виставляла свої фотки, тоді ще були ці всі ВКонтакті, форуми. І коли я щось виставляла, мені казали, хіба можна виставляти таку грядну фігуру, ти можеш виставляти свої фотки, тільки якщо ти важиш там 47 кілограмів і так далі. Це якраз був розквіт, оцей героїновий шик і так далі. І буквально під кожну фотографію могли приходити люди і казати, що це позор, що треба менше їсти. Коли я набрала 20 кілограмів на антидепресантах і гормонах дуже різко, не так давно, я їх зараз скинула, як я казала, в мене історія 20 кіло туди-сюди. Я важила 80 кілограмів. І було таке, що люди казали, як ми можемо тебе слухати, якщо ти товста. Хоча я не казала там про правильне харчування чи ще про щось. Я могла розказувати про якийсь там свій досвід, що я пішла на каток, і він класний. В коментарях писали, типу, жируху не спитали і так далі. Багато шеймінгу через татуювання, тобто в мене досить багато татуювань, я їх щось всі сховала. Ось. І таке було, що люди казали, там, тебе ніхто там замуж не візьме, ти продала душу сатані, ти там згориш в аду. І таке часто буває, що навіть хтось іде і перемовляється в тебе за спиною, що значить твої татуювання, чи вони класні, чи вони не класні, чи вони не партакі. І ти думаєш, я ж, коли роблю татуювання, в тебе ж слух не пропадає, камон. Здебільшого я відчуваю крінж. Серйозно.
У 2023 році ми все ще бодішеймимо людей, ми все ще ставимо комусь в мінус те, як він виглядає. Серйозно? Коли я відчуваю бодішеймінг в свій бік, раніше мені робили це боляче. Дуже боляче. Зараз мене це злить. От мені хочеться прям порушити права людини і втащити по обличчю больно. Я дуже висока. Я була вища за всіх все своє життя. Ну, от буквально, починаючи з дитячого садочку, я найвища. І я не просто найвища дівчинка. Я вища за всіх хлопців. Я вища, ніж 80% людей, які мене оточують. Всю школу, всі шкільні роки точно. Мені казали, що я дилда, шпала, длінна, дядя Стьопа. Навіть зараз люди не бачать проблеми сказати мені «Ого, ти висока». І справа в тому, що це не вважається бодішеймінгом. Буквально кожного разу, коли я знаходжусь в оточенні незнайомих або малознайомих людей, я чую питання «О, який у тебе зріст?» І це не компліменти моєму зростові в плані «Боже, тобі так личиться довга сукня, і вона так пасує твоєму високому зросту. Ти в ній виглядаєш офігенно завдяки цьому». Ні. Це здивування, типу «Фіга ти шпала». І розумієш, коли я скажу «Ого, ти низький», це буде образливо. Але чомусь всім іншим не вважається образливим сказати «Ого, ти висока». Якщо з вагою гіпотетично, якщо людина хоче, вона може вдіяти хоч щось, та в моєму випадку я майже нічого з цим зробити не можу. Ні, я можу стати ще вищою, я можу вдягти підбори. Але кожен раз, коли я дивлюсь на взуття, яке ще не факт, що я влізу, бо у мене, вибачте, 42-й розмір ноги. І кожен раз я рахую, так, тут підбори 6 см, плюс мій зріст 185, то втягнувши ці сапоги, наприклад, я буду мати зріст вже 191. 191 – це та висота, яку мають більшість двірних пройомів. Вони 190-200 см. Я кожен раз ставлю собі питання, добре, а чи настільки мені подобаються ці сапожки, щоб пригинатися кожен раз, як я заходжу в приміщення? Коли я жаліюся своїм друзям, колишнім друзям, що, да, мене теж ображали через те, що я висока, а найчастіше я чула у відповідь «Ой, ти успокойся, це красиво». Ці всі асоціації зі шпалами, рельсами, ейфелевими вежами, помити вікна на другому поверсі, бо ти ж дістанеш. Серйозно? Мене має це якось похвалити, мені має це якось доставити якесь задоволення. Мій зріст – це буквально те, що сформувало мою особистість. Коли я зрозуміла, що я не здатна вплинути на те, скільки сантиметрів в моєму зростові, на те, що це не зміниться, що б я не робила, як би я себе не поводила, я придумала, окей, мене видно, і мене буде видно. Тоді я маю навчитися цим користуватися. І я хочу, щоб мене було видно з кльової сторони, щоб люди, які мене бачать, вони не можуть мене не бачити, а вони казали, о, оце прикольна, крута мала. Я хочу бути прикольною і крутою. Я не можу бути непомітною. У мене опції такої не існує. Але багато високих людей намагаються. Точно бачили високих людей, які ходять отак. У них отака постава. Опущена голова, вогнуті плечі. І це не через те, що їх не привчали красиво, гарно ходити. Це через те, що вони намагаються бути нижчими. Ви тільки подумайте, людина намагається бути нижчою, щоб вписатися в чиїсь стандарт. Дуже
часто мені доводиться пояснювати людям, а чому я не модель? А я не модель, того що найвищий модельний зріст на 5 см нижче, ніж мій. Того що найбільший розмір модельного взуття на 1,5 розміри менший, ніж мій. Я фізично не впихнусь в ті туфлі, які пропонують носити на подіумі. І коли я відповідаю так, вони кажуть «А, чу». Тобто до багатьох навіть не доходить, що таке питання могло мене образити. Тобто високий зріст не вважається недоліком, допоки ти з ним не стикнешся. Сьогодні я вже достатньо заробляю, щоб дозволити собі, наприклад, взуття під замовлення. Але мені 35 років, я доклала для цього дуже багато зусиль. Коли мені було 20, ситуація такої не була. Я маю дуже класний приклад зі свого власного досвіду бодішеймінгу. Я собі придумала, що під мої доктор Мартенси будуть дуже класно виглядати біленькі носочки, такі з оборочкою, з рюшечком. Стою я в магазині в Києві, бачу ці носочки і звертаюся до продавчині, до менеджера, кажу: «Добрий день, мені подобаються ці носочки, хочу їх на 42 розмір, на устілку 28 см. А вона, не задумуючись, відповідає мені: «Вони ж жіночі, вони до 40-го». Кажу: «Ну я жінка, і у мене 42-й. Мені буквально відмовляють в моєму праві бути жінкою, маючи такі параметри». Пам-пам. Як ви думаєте, чому проблема бодішеймінгу настільки масова і чому деякі люди так завзято критикують чужі тіла? По-перше, тому що стандарти дуже вузькі. В них дуже важко потрапити і дуже багато приводів пободішеймити будь-кого, тому що в цей стандарт спробуєш ще якось влізти. По-друге, я думаю, що є багато людей, які дійсно витратили дуже багато сил та енергії, щоб влізти в ці стандарти. І коли вони бачать, що хтось себе приймає або просто існує і не проходить цей болючий шлях, тобто йому норм, то в них це викликає обуреність, заздрість, ще щось, і вони намагаються нападати на цю людину. Або те, що ми не приймаємо тих, хто на нас не схожий. Якщо ми бачимо якісь прям тіла дуже нестандартні, то бий, замри і тікай. Ну, хтось б'є, і це типу бодішеймінгом проявляється теж. Значно легше критикувати когось іншого, ніж звертати погляд на себе і намагатися виправити те, що тобі не подобається самому в собі. Типу, я не атлет, у мене немає красивого тіла, мене це турбує, мені б хотілося, щоб моє тіло виглядало інакше, але хоча б, по крайній мірі, я не такий жирний, як ти. Фу, як можна таким бути. І оце просто несприйняття різності, несприйняття того, що люди бувають інакшими, ніж ті стандарти, які нам транслюють і показують в суспільстві. Ця така вузькість мислення не дає людям любити себе в першу чергу і сприймати всіх інших. Бо, знову ж таки, це все про ресурс. Якщо ти не здатен сприймати сам себе, то як ти будеш сприймати когось іншого? Але буває і зворотня сторона медалі. Буває історія, що я ж в себе вклав багато часу. Я ж пахую в спортзалі, щоб не набирати вагу. А як це ти собі дозволяєш бути більшого розміру, ніж у мене в голові мій ідеальний? В смислі ти собі дозволяєш з'їсти цей мак, щоб там не було? Я ж собі цього не дозволяю, і ти не дозволяй. Це намагання виправдати свої власні очікування за рахунок інших людей. Ця проблема є, була і буде
того, що люди просто не беруть відповідальності за свої дії. Вони проєктують свої травми, свої проекції на інших людей і вважають це нормальним. Але в здорових стосунках це ненормально, і ми всі це розуміємо. Якби ви могли написати лист власному тілу, то що б ви там написали? У мене ніколи не було такого, щоб я писала собі листи в майбутнє, в минуле. Так, я іноді пишу саморефлексії в свій щоденник, але щоб писати лист, то в мене такого ще ніколи не було. Але я все ж таки написала. І я вам його теж прочитаю. You doing well. І це правда. Того, що в будь-якому випадку все буде траплятися так, як має трапитися. Треба просто довіряти собі. Друге. Не впадай в залежності від чужосторонніх думок. І не впадай в залежності. Третє. Твоє тіло буде змінюватися на протязі всього життя. Намагайся приймати його і любити будь-яким. І, звісно ж, четверте, ти красива. Я б у нього попросила пробачення, тому що реально я погано з ним поводилася і поводжуся. Попросила пробачення, попросила б ще трошки зачекати і пообіцяла б, що я буду про нього турбуватися. Але я б йому написала, що я його люблю, тому що в мене був оцей довгий шлях до його прийняття, але мені здається, що зараз я вже зрозуміла, що я його люблю, я його приймаю і я хочу, щоб вона про це знала. Дякую. Бо я в цьому своєму тілі живу класне, цікаве життя. Я в цьому своєму тілі роблю важливі, великі речі. Які слова підтримки ви могли б сказати людині, що соромиться власного тіла? Дуже важливо розуміти, що всі ми різні і всі ми потрібні, всі ми важливі. Якби ці люди досягли якогось стандарту, до якого вони там хочуть наблизитися без любові до свого тіла, вони б не стали щасливими. І вони можуть тут і зараз подякувати своєму тілу за те, що воно їх носить, за те, що воно їм виробляє гормони щастя та любові, дає там сили і енергії. І іншого тіла не буде, і чим скоріше ви з ним подружитеся, полюбитеся, тим скоріше ви будете щасливі. Найкраще, що можна зробити і сказати для такої людини, це любити її. Це показати, наскільки ця людина прекрасна для вас. І знову ж таки, тіло – це лише частина. Я сильно більше, ніж моє тіло. Я – це розум, я – це сарказм, я – це величезна база знань, я – це величезна експертиза у певних областях, я – це класний і надійний партнер. І все це мало залежить від того, в якому я знаходжусь в тілі зараз. Але несприйняття, нелюбов до свого тіла сильно багато займає ресурсів. Мені б хотілося почути, що я приваблива. І це не про фізичність. Привабливість – це про харизму, це про інтелект. Бути дослідником. Я вважаю, що треба досліджувати своє тіло і фотографувати його, дивитися на нього зі сторони, просити інших, прокоментувати, можливо, тих людей, яким ви довіряєте, звісно ж. І дивитися на нього під різним світлом, різним одягом, без одягу. Це дуже важливо. Дуже важливо дивитися, дякувати, що воно таке прекрасне. Того, що я дійсно вважаю, що кожне тіло прекрасне. І коли ви приділяєте цьому увагу, воно вам віддячить.
Що ви можете готові зробити для подолання проблеми бодішеймінгу? У мене велика аудиторія, я досить часто пишу пости, якраз які і засуджують бодішеймінг, і відкривають можливості для дискусії, поговорити про те, що всі тіла важливі і мають бути прийняті. Навіть у мене не так давно була дискусія, тому що в мене така досить лояльна бульбашка і аудиторія, вони приймають дуже різні тіла, але вони, наприклад, насміхаються над жінками, які собі вколюють губи чи ботокс підколюють. І я написала про те, що ми маємо приймати всіх і всі модифікації тіла, тому що якщо ми приймаємо татуйованих людей, чого ми не можемо інший бодімодінг прийняти. Тому я і пишу, і писатиму про прийняття своїх тіл або того, що ми хочемо робити зі своїми тілами. Головне, щоб це все було основано на любові до себе і на свого тіла. Транслювати свою позицію. Це найголовніше, що ми всі можемо і повинні робити. Заявляти голосно і однозначно, бодішеймінг – це не окей. Я вже дуже довго хочу свій проєкт, але поки що я не знаю, що це саме буде. Може, таку занавісу я привідкрию для вас, але точно скажу, що це не буде якийсь інстаграм-курс чи курс по позуванню, хоча я таке дуже хотіла зробити. Мені дуже було важливо навчити дівчат позувати, під яким кутом правильно ставати перед камерою. Але такі курси вже є, і мені здається, тут треба працювати більше з думками, з тілом, думками і поєднувати ці дві речі, щоб це спрацювало вірно. Тож, поки я не знаю формат свого проєкту, але я вважаю, що в майбутньому він точно буде, тому що в мене є такі вже, можна сказати, нотатки того, і я сама вже веду дуже давно свій блог як Body Language, і я дуже люблю робити self-portraits. І саме так це допомогло колись мені. Допомогло дізнатися, хто я є і ким я можу бути. І мені здається, що це якраз про це дослідження себе. Якби у вас була сила вирішити повністю лише одну з проблем порушення прав людини, що б це було? Я сама зацікавлена в тому, щоб вирішилося питання гендерної рівності як жінка, тому що вже задовбалася за це боротися, хочеться відпочити. Але дивіться, якщо ми розглядаємо порушення прав людини, наприклад, там війна як порушення прав людини, то, звісно, хотілося б, щоб настав мір во всьому мірі, але якщо ми кажемо про якісь такі точкові права, то я за гендерну рівність. Однозначно, я б винищила гомофобію. Це нонсенс. Це не вкладається в голові. Чому один вид кохання є прийнятним, а інший навіть не вважається коханням. Це подвійні стандарти. Такого не має існувати.